Від суботи уряд Нідерландів перший після Другої світової війни впровадив комендантську годину. Загальнонаціональний комендантський час діє по всій країні з 21 години вечора до пів на п'яту ранку наступного дня. Його впровадження відбулося в рамках запобігання поширенню коронавірусної хвороби та діятиме близько 2 тижнів. Втім, такі короткочасні обмеження викликали шквал емоцій. Незгодні вийшли на акції протесту. Як звичайні мітинги перетворились на неконтрольовані масові заворушення? Деталі в сюжеті. Урядом Нідерландів впроваджено комендантську годину в Україні до 9 лютого. На вулицях міст 9 вечора до пів на п'яту ранку не повинно бути ні душі. В іншому випадку штраф у розмірі 95 євро. Тільки за першу ніч було виписано більше 3,5 тисяч штрафів та 25 людей затримано. За останніми даними, у Нідерландах майже 1 мільйон підтверджених випадків коронавірусної хвороби, 13 з котрих закінчились летально. Втім, такі заходи у боротьбі з коронавірусом обурили нідерландців, і ті вийшли на вулиці з протестами. Прем'єр-міністр Нідерландів відреагував на вуличне свавілля. Насильство на вихідних неприпустиме, і будь-яка нормальна людина може розповідати про нього тільки з жахом. Це не має нічого спільного з протестами або боротьбою за свободу. Це злочинне насильство, і ми будемо реагувати на нього відповідним чином. Перші акції протесту спалахнули у столиці Нідерландів, Амстердамі та у місті Ейндховен. Швидко набравши обертів, вони стали неконтрольованими, почалися погроми. На офіційній сторінці муніципалітету столиці одразу з'явився допис з поясненням дій поліції. На цей момент на музейній площі перебуває близько 250 людей у різних групах з банерами. Втім, це виглядає як одна велика демонстрація. Є наказ демонстрацію розігнати. Групи повинні відокремитися. Акція перетворилась у свавілля, коли поліція почала розганяти демонстрацію. Окрім застосування сили, правоохоронці використовували сльозогінний газ та водомети. Демонстранти грабували магазини та били вітрини, кидали петарди та підпалювали різні види транспорту. Від автівок до велосипедів. Міністр охорони здоров'я Уго де Йонг назвав подію свавіллям. Незважаючи на терміновий заклик не приїжджати та попередження про те, що поліція вживатиме заходів, приблизно 1500 людей були присутні. Зокрема, у селі Урк на півночі Нідерландів демонстранти підпалили центр тестування на коронавірус. Як стало відомо, внаслідок агресивних дій під час акції протесту було заарештовано близько 250 людей. Ліна Гирюшта, новини «Правда тут».